Сьогодні уряд на своєму засіданні фактично погодив запропонований нами з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії план подолання контрабанди лісу кругляка. Перше. Прем'єр оголосив про підтримку і позитивний висновок уряду на закон 5495. Це заборона експорту дров і криміналізація контрабанди лісу кругляка. Кабінет міністрів звернувся до президента, щоб невідкладно підписати цей закон. Це дуже важливо, тому що той, хто виступає проти цього закону, той виступає за кришування контрабанди, за те, щоб українці залишалися без лісу, без роботи, без перспективи, без доходів. Команда Радикальної партії виступає за те, щоб ліс перероблявся в Україні, щоб українці мали роботу. Друге. Прем'єр підтримав нашу з Олегом Ляшком пропозицію про запровадження повного, тотального огляду всіх вагонів з дровами, які виїздять з України. До того часу, як закон про заборону експорту дров вступить в дію, треба забезпечити повну відеофіксацію, фотофіксацію всіх перетинів кордону. Тому що відбувається надзвичайно масштабна контрабанда, закривають на це очі, роблять вигляд, що нічого не відбувається. Дуже важливо. Третє. Доручення фіскальній служби зв'язатися з профільними митними органами Євросоюзу для того, щоб отримати в них інформацію по тому лісу, який в'їхав в Європейський Союз під виглядом дров, для того, щоб до конкретних прізвищ, хто це погоджував, щоб ці люди понесли відповідальність, щоб ніколи це більше не повторилося. І провести фактично спільне розслідування з європейською стороною щодо масштабної контрабанди. Авторитетна міжнародна дослідницька організація оприлюднила результати дослідження, які фактично підтверджують позиції, які ми з Олегом Ляшком і командою РПЛ відстоюємо вже декілька років. Понад 1 мільйон кубометрів лісу виїхав в Європейський Союз незаконно, всупереч дії мораторію на експорт лісу кругляка і всупереч навіть європейському законодавству і регламентам ЄС. Це ж не голка в стозі сіна, це більше 10 тисяч вагонів, які конкретні люди погодили їх вивезення за кордон під виглядом дров. Тому це має бути масштабна афера, розслідувана, винні мають понести покарання дуже жорстке. Ми передбачаємо кримінальне покарання до 12 років тюрми за контрабанду лісу, от через той закон, який ми провели в парламенті. Це по-перше. По-друге, унеможливити таке на майбутнє. Тому що, коли український ліс супереч закону їде за кордон, це значить, що за кордон їдуть робочі місця українців, доходи українців, перспектива, чисте повітря для наших дітей. Це абсолютно неприпустимо. У Радикальної партії абсолютно чіткий план. Не лише подолання контрабанди, а системного виправлення ситуації. Продовження до 50 років мораторію на експорт лісу кругляка. Прийняття закону про ринок лісу в Україні для того, щоб знищити всі ті корупційні схеми і оборудки, які сьогодні існують в лісгоспах. Гарантоване забезпечення сировиною реальних виробників деревообробників для того, щоб папір, для того, щоб пелети, для того, щоб меблі вироблялися в Україні, щоб вони гарантовано мали сировину. Невідкладне запровадження всіх тих жорстких заходів антиконтрабандних на митниці, які я щойно зазначив, і тоді буде результат, і мораторій на експорт лісу кругляка буде діяти ще більш ефективно, ніж він діє сьогодні, на захист національних інтересів України.